Навіть весняний сезон дощів не зможе вирішити проблему оміління українських річок. В Десні від норми залишилося лише 20% води. Для масштабів невеликої склянки це не суттєво, а тепер уявіть цю нестачу в масштабах українських вод. Близько десятої частини від норми залишилося у водах приток Прип'яті, Середнього Дніпра, річки Рось і Південного Бугу. Таку невтішну статистику оприлюднив директор Українського гідрометцентру. Причиною обміління річок і малої водності річок є відсутність снігонакопичення і відсутність весняного водопілля. Приток води до Київського водосховища становить 38% від норми. З маловодної Десни відбирають воду до головної водогінної станції Києва, яка забезпечує 70% пиття у квартирах мешканців столиці. В Деснянській станції поки спокійні. Кажуть, води вистачає. Однак небезпека є, якщо рівень і далі падатиме. Коли води в річках буде менше, то це становить велику небезпеку і труднощі для її очистки до питної води. Без природного ресурсу не буде можливості використовувати і гідроенергетику. Ми за 120 років у нас найбільш маловодний рік. Тому, як би ми не хотіли при готовності навіть працювати гідроагрегатами, із-за відсутності води у нас дуже малий відсоток гідроенергетики. Екологи запевняють, трагічну нестачу води спричинили насамперед незворотні кліматичні зміни. Щороку середній рівень температури повітря зростає, та виправити становище все ще можливо. Нам потрібно докласти значних зусиль для збільшення площ, які будуть вкриті лісовими культурами. Тобто збільшення лісистості. Та найголовніше, українцям варто навчитися щадити воду, як це давно роблять в інших країнах Європи.